Напередодні введення безвізового режиму для громадян України Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді докладно роз'яснило, як діятиме безвізовий режим із країнами Шенгенської зони ЄС. В першу чергу наголосили, скористатись можливістю безвізового перетину зможуть тільки ті громадяни, у яких на руках є біометричний закордонний паспорт. З 11 червня 2017 року для громадян України вводиться фактичний безвізовий режим для перетину зовнішніх шенгенських кордонів. Однак звертаємо вашу увагу на те, що без необхідної візи можуть їхати на територію шенгенської зони лише громадяни України, які мають біометричний закордонний паспорт, виданий Україною. Зокрема, генеральний консул наголосив, при перетині кордону прикордонні та митні органи Угорщини мають право витребувати і інші документи, які підтверджують мету поїздки. Їх дипломат рекомендує мати при собі, аби уникнути непорозумінь безпосередньо на пункті пропуску. Громадяни України, які в'їжджають на територію країни Шенгенської зони з біометричним паспортом, також мають мати відповідну суму готівкою для покриття витрат під час перебування в шенгенській зоні. Співробітник прикордонної служби Угорщини також в усній формі спитає подорожувальника про мету поїздки. Перевірятиметься й наявність заздалегідь заброньованого місця проживання в готелі або інший вид запрошення. Якщо у вашому біометричному паспорті є діюча віза, співробітники прикордонної служби Угорщини не перевірятимуть документи, на основі яких була видана віза. Хоча так само можуть перевірити наявність необхідних коштів для перебування та спитати про мету візиту. Угорський дипломат наголосив на термінах перебування в країнах Шенгенської зони громадян України із біометричними паспортами. Звертаємо увагу на те, що стосовно громадян України і надалі діє правило, за яким вони мають право перебувати на території шенгенської зони не більше 90 днів протягом 180. Перевищення цього терміну вважається адміністративним правопорушенням. Що ж стосується підготовки угорських пунктів пропуску до безвізового режиму, то, за словами Йошепа Бугайла, ця робота була проведена заздалегідь. Однак тільки при безпосередньому перетині кордону без віз можна буде робити висновки, наскільки ця підготовка виявилась дієвою. А в разі виявлення недоліків, прикордонні та митні служби Угорщини намагатимуться їх якнайшвидше усунути.